Прикарпатці вийшли на віч, аби підтримати українську мову. В Івано-Франківську активісти зібрали ще розпросування цього ж законопроекту. І також там прийшли різні політичні партії, громадські організації. Зазначу, що подібні акції також сьогодні відбулися у Львові, Харкові та інших містах. Після таких великих подій заборон, які українська мова переживала, сьогодні в черговий раз піднімати цю тему – це просто шкідництво і спроба знищити українську державу. Бо в будь-якій державі мова – це є зброя. Тому дуже важливо сьогодні показати позицію Івано-Франківська і разом тому, що відбуваються заходи в місті Києві, по всіх регіонах, що насправді громади категорично проти перегляду закону про мови.